Ви знали, що в Китаї немає астронавтів? Їх там називають тайконавтами від китайського слова космос. Китайська космічна програма почалася майже одночасно з початком совєтсько-американських космічних перегонів і з самого початку створена для військових цілей і розвідки. А тому практично всі тайконавти – це військові. Початком космічної мрії Китаю можна вважати кінець 50-х років, коли СРСР запустив перший штучний супутник. Совки недовго думали над назвою, назвавши його «Спутник-1». У США в цей же час запустили перший експлорер. Дивлячись на це, керівник КНР Мао Цзедун вирішив, що і Китаю треба запускати власний супутник. В Китаї при цьому тривала громадянська війна і голод, а уряд намагався впоратися із руйнівними для китайської економіки наслідками війни в Кореї. Але зірки склалися вдало, адже 1955 року із США до Китаю було депортовано визначного вченого Цяня Сеюсена, який виявився комуністом. Власне, за це його звідти і виперли. Цянь мав американську освіту і понад 20 років працював у Америці. Саме амбітному і досвідченому Сеюсеню судилося стати батьком космічної програми Китаю. Від Пекіну він отримав майже повну свободу дій, а для його роботи над першими ракетами при Міністерстві національної оборони Китаю було створено 5-ту науково-дослідну академію із 200 працівників. Китайці не стали прикривати свої амбіції легендою про користь космосу для людства. Вони одразу заявили, що основною метою програми є доставка на орбіту ядерної та інших типів зброї. Після цього Пекін домовився про співпрацю зі своїм союзником СССР, завдяки чому і отримав доступ до совєтських ракетних технологій Р-2. Однак ця угода проіснувала недовго, і в 60-х роках її було розірвано. З того часу Китай прокладає власний шлях до космосу. Китай запустив свої власні ракети у вересні 60-го року. У той час китайська космічна програма будувалася як відповідь на можливі війни в космосі та на Землі. Тому основну увагу розробники приділяли саме ракетним випробуванням. 1964 року Китай запустив на висоту 70 кілометрів метеорологічну ракету із кількома білими мишами на борту. Метою було дослідження впливу космічного польоту на живих істот. Робота над запуском людини до космосу почалася 1968 року, коли у Пекіні було засновано Інститут медичної та космічної інженерії. 1970-го Китай запустив свій перший штучний супутник Донгфанхонг-1. Це був доволі примітивний апарат, але він зробив Китай 5-ю країною, яка відправила супутник на орбіту Землі після СССР, США, Франції та Японії. Цей супутник на ріпіті транслював китайську патріотичну пісню і неофіційний гімн КНР «Червоніє Схід», що прославляла Китай і особисто Мао Цзедуна. Після цього Пекін взявся за розробку проєкту 714 із відправки на орбіту 2 людей. Перший китайський багаторазовий супутник Фанкуй-Ши запустили 1975 року, відстаючи від графіку на 4 роки. Одразу після запуску виявилося, що через втрату тиску у системі газового орієнтування він навряд чи зможе повернутися на Землю. Незважаючи на впевненість Цюєсеня, що супутник все ж таки можна було б повернути, було прийнято рішення збити його достроково після 3 днів польоту. Уламки супутника впали у сільській місцевості Гуйчжоу, налякавши шахтарів, що якраз вечеряли у місцевій їдальні. На їхніх очах на землю впала вогняна куля з неба. Шахтарі повідомили про знахідку владу. Евакуаційна група виявила, що внутрішня частина супутника була неушкодженою, і в ній було знайдено придатну для використання плівку із записами. Коли 1976 року успішно помер Мао Цзедун, у Китаї почалася нова революція. Червона гвардія захопила Академію наук, і ключових вчених-ракетників було засуджено. Директора Інституту геофізики Чжао Цзючжаня і його колегу Яо Тунбіна вбили. Іншого визначного науковця Цяня Цзи звинуватили у шпигунстві. Космічні розробки припинили майже на 10 років, хоча Пекін і продовжив невеличкі комерційні запуски супутників, пропонуючи значно нижчі ціни, ніж у США.
Перше покоління китайських багаторазових супутників було створено начебто для спостереження за полями і природними ресурсами з космосу. За фактом, Китай отримав можливість стежити за іншими країнами. Ці супутники вагою майже в 2 тонни мали доволі примітивні камери із роздільною здатністю близько 50 метрів. Через відсутність елементів керування такі супутники швидко виходили з ладу і мали відносно коротку тривалість роботи. Про точність визначення місця посадки можна було навіть не говорити. Для порівняння, сучасні фінські супутники Ice-Eye мають роздільну здатність у 25 см. До речі, Ice-Eye – це той самий супутник, який у серпні минулого року купив за пожертви фонд «Притули» для потреб ЗСУ. Я робив відео про те, як він працює. Але повернімося на грішну землю. Наступне покоління китайських супутників уже мало роздільну здатність у 10-15 метрів і мало створювати та покращувати географічні мапи. До 2006 року Китай запустив 26 супутників такого типу для кліматичних, географічних і сільськогосподарських досліджень. Хоча західні країни вважали, що ці супутники виконували також військові задачі із розвідки. 1986 року Ден Сяопін затвердив проект 863 із створення космічного корабля із екіпажем. Згодом серію супутників FSW було закрито, але 2001 року Пекін оголосив про плани запустити перший в історії супутник із насінням. Корпус пристрою суттєво модифікували, прибравши із нього все зайве, включно із захистом. Головною метою було дозволити якомога сильніше опромінити насіння космічною радіацією. Супутник завантажили 3 центнерами насіння понад 1000 видів рослин. До речі, я Назар і ви на каналі Tokar.ua. І я нарешті вирішив згадати, що на каналі давно не було нічого про космос. Це незалежний канал, що працює на ваші донейти. Якщо вам подобаються такі випуски, підписуйтесь на щомісячний платіж на Монобанку, підтримайте мене через Buy Me a Coffee або закиньте крипти. Всі реквізити є в описі до відео. Дякую всім за підтримку. Китайська пілотована програма «Проект 921» почалася 92-го року. План розвитку пілотованих польотів складався із 3 етапів. Спершу 2003 року планувалося запустити місію із екіпажем, що мало би покласти початок нових космічних експериментів та дослідження китайцями космосу. Наступним кроком мав стати короткотерміновий запуск космічної лабораторії, що мала би проводити експерименти зі стикування, виходу у відкритий космос та взагалі зрозуміти, як людина зможе використовувати космос для світлого революційного майбутнього. Врешті 2020 року планували створити космічну станцію для довготривалих експериментів та постійного перебування на орбіті, але натомість створили COVID-19. 1994 року Китай купив у Росії технологію створення космічного корабля «Союз», а двоє тайконавтів поїхали до Росії на навчання. 96-го року сталася найбільша на сьогодні катастрофа китайської космічної програми. Ракета Long March 3B із американським супутником вибухнула через 22 секунди після старту. Коли уламки та палаюче паливо впали на китайське село поблизу космодрому Січан, загинуло та було поранено щонайменше 63 людини. Одним із наслідків катастрофи став федеральний позов уряду США проти виробників американських супутників за обмін технологіями з Китаєм. Це був перший із 90 супутників ракети цього типу, яка, до речі, діє і досі. Цього року вже було 3 запуски і ще 3 заплановано. У 90-х і на початку 2000-х економіка Китаю різко зростала. І за 14 років витрати на космічну програму виросли із 20 мільйонів до майже півмільярда доларів 2014 року. 1999 року Китай вперше запускає космічний корабель без екіпажу «Шенчжоу-1». Його виводять на орбіту ракетою Long March 2F, її інша назва «Чанчжен-2F». Це стало ключовим кроком перед відправкою астронавтів на орбіту. Почалося покращення ракети, яка згодом стала першою китайською ракетою-носієм із людиною на борту. З 20 проведених запусків цієї серії, за даними Пекіну, всі пройшли успішно. Перші 4 запуски проводили без екіпажу, а перший пілотований польот «Шенчжоу-5»
пройшов у жовтні 2003 року із Янгом Лівеєм на борту. Завдяки цій місії, що тривала 21 годину, Китай став третьою країною після США та СССР, що відправила людину в космос. 2007 року Китай запускає на орбіту місяця супутник Чан'е-1, а за 6 років робот-зонд Чан'е-3 успішно приземлився на місяць, розгорнувши там місяцехід Юту, що в перекладі означає «нефритовий кролик». Також Пекін нагадує всьому світу, чому ж так його не люблять американці, і проводить перше випробування космічної зброї – ракетами, що можуть знищувати супутники США та Росії. 2008 року троє тайконавтів на кораблі Шенчжоу-7 виконали перший для Китаю вихід у відкритий космос. Один із скафандрів, Фейтян, виготовили в Китаї, а другий купили у росіян. Через 13 років Джай Джиган і Ван Япін на Шенчжоу-13 виконали перший неодиночний вихід екіпажу у відкритий космос, а Ван стала першою китайською жінкою-космонавтом у відкритому космосі. Ця програма діє і досі. Наступний запуск заплановано на жовтень цього року. 2018 року прототип космічної лабораторії Тяньгун-1 вийшов з-під контролю і впав у Тихий океан. За 2 роки стається іще одна катастрофа, коли ракета Long March 5B, одна із найпотужніших сучасних ракет, під час неконтрольованого входження в атмосферу розвалюється на шматки і частина її уламків падає на село в Кот-д'Івуарі в Африці. Того ж року Сі Цзіньпінь оголошує про запуск того, з чим так і не змогла впоратися російська система ГЛОНАСС, а саме глобальну супутникову навігаційну систему Бейдоу-3, яка зможе замінити систему GPS. З 2011 року НАСА заборонено співпрацю із китайськими компаніями через можливі крадіжки технологій. Після численних застережень США щодо зв'язків китайської космічної програми із розвідкою, КНР було виключено із Міжнародної космічної станції. Це спонукало Пекін взятися за створення власної станції, яку й було побудовано вже через 11 років. Станція Тіангонг може вміщати 3 астронавтів і розрахована на щонайменше 10 років роботи на орбіті. Як стверджує Пекін, на станції діє перша на планеті система холодного атомного годинника космічного базування. Тяньгонг стала другою постійною станцією на орбіті після МКС. Директор із технологій Китайського агентства космічних польотів заявив: «Наша мета – це використання космосу у мирних цілях, тому ми готові співпрацювати із будь-якою країною чи організацією». До 2025 року НАСА планує надіслати людей на місяць. Там не ступала жодна людина із часів місій Аполлон у 60-70-х роках. Китай також має амбітні плани із відправки тайконавтів на місяць до 2030 року. Але це ще не все, адже Пекін у співпраці з Євросоюзом та несподівано Росією вирішив створити на місяці постійну базу. Цю міжнародну станцію дослідження буде побудовано на південному полюсі нашого супутника. Задачами станції мають стати дослідження видобутку корисних копалин і облаштування місця, де люди могли б жити постійно. Інші країни та організації від Індії та Об'єднаних Арабських Еміратів до Ізраїлю та Євросоюзу також мають плани зі створення власних місій на місяці. США також хоче побудувати постійну базу, і коли це станеться, виникне питання, хто із держав претендуватиме на ті чи інші ділянки місяця. Закон США суттєво обмежує співпрацю між космічними програмами 2 країн. І хоча Китай і заявляє, що радий співпрацювати з іншими державами, поки що така співпраця обмежувалася лише невеликими науковими дослідженнями. Тим часом зонд Ціхе, названий на честь китайського божества, уже прямує до Сонця, щоб вести за ним спостереження. Запущений 2020 року зонд Журонг успішно досяг Марсу, але уже 1,5 роки перебуває в режимі очікування через величезні об'єми пилу, які заважають йому рухатися. Іншим проєктом Пекіну є відправка зондів на Юпітер і Сатурн. 2022 року Китай успішно запустив ракету Чанчжен-5 із вантажопідйомністю 22 тони. Це найбільший і найважчий космічний корабель, запущений Китаєм. А в грудні троє тайконавтів уперше прибули на китайську космічну станцію для заміни екіпажу на орбіті. Таким чином Китай показав, що відсторонення їх із роботи на МКС, хоча і було неприємним, але не дуже завадило китайській космічній експансії.
У травні 23-го року до складу чергового екіпажу місії Шенчжоу-16 вперше входить цивільна особа. Ним став 36-літній Гуй Хайчао, професор аерокосмічного науково-дослідного інституту Пекіна. Усі попередні тайконавти були членами Народно-визвольної армії. Це військове крило керівної комуністичної партії Китаю. З моменту старту першого космічного корабля Шенчжоу 1999 року Пекін успішно запустив 26 щоразу складніших місій без жодних жертв. Сьогодні Китай має одну із найактивніших космічних програм у світі. Щороку Пекін ділить із США перше місце за кількістю орбітальних запусків. Китайські супутники забезпечують зв'язок, навігацію, розвідку, створюють мапи і проводять наукові дослідження. Китайські супутники досягли Марса і Місяця, Пекін побудував власну космічну станцію. Плани на майбутнє іще амбітніші. Запровадження космічних вантажних перевезень, ремонт супутників прямо на орбіті, квантовий зв'язок, будівництво постійної бази на Місяці, а також дослідницькі місії по всій Сонячній системі та поза її межами. 2021 року Китай витратив на космічні програми 16 мільярдів доларів, поступаючись лише космічному бюджету США у 60 мільярдів. Сьогодні на орбіті Землі кружляє понад 5 тисяч робочих супутників. США належить більше половини з них. Китай наразі має 541 супутник. І саме ця країна відповідає за чверть усього космічного сміття на нашій орбіті, що складається, зокрема, із уламків знищених супутників. Якщо ви ще не бачили моє відео про космічне сміття на орбіті, вгадайте перед переглядом, хто на першому місці. Багато чого з космічної програми Китаю засекречено. Більшість новин про китайські розробки, запуски та невдачі ми дізнаємося із офіційних, контрольованих Пекіном джерел. Багатомільярдна космічна індустрія, як і колись, стоїть на захисті інтересів авторитарного Китаю. А отже, має в першу чергу військову мету. Тому конфлікт інтересів між наддержавами та реальні війни в космосі стають все ймовірнішими. Будемо слідкувати за розвитком подій. З вами був Назар, до нових відео і нових тем. Побачимось!